Мы встретились на этой неделе с представителями ПП «Экотранссервис», занимающиеся с 1 мая вывозом мусора, и задали вопросы, которые вы прислали к нам через социальные сети. Начнем с самого главного. Об увеличении тарифов с 15 до 50 гривен. Да, це болюче питання для нашого населення, для міста. Сама головна причина, чому піднявся тариф, це підвищення заробітної плати. Тариф, який був до 2020 року, він був затверджений у 2018 році, була закладений розмір заробітної плати на рівні 3 тисячі. У 2020 році, звісно, на розмір такий, як був закладено, дуже важко прожити. Крім того, законодавчо затверджений розмір мінімальної заробітної плати, тому ми не маємо права платити людям нижче, ніж законодавчо встановлено. Окрім того, оскільки ми зараз є єдиним виконавцем послуги з травня місяця, у нас збільшився штат. Тому що все місто охватити 7 чоловік, 10 не зможуть, щоб місто підтримувати в порядку, щоб не було звалищ сміття. Це друга причина. Оренда виросла, оскільки ми орендуємо і склади для сортування, і приміщення для розміщення персоналу, електроенергія. Все виросло, це призвело до такого підвищення тарифу. Тому що з 2018 року за 3 роки нічого у нас не стоїть на місці. Чому така неоправдана космічна різниця між квартирами та котеджами? Об'єм. Котеджі збирають, як показала практика, як вимірювання призводилось, котеджі збирають більше сміття, ніж норми. Норми на одну людину більше, ніж в багатоквартирних будинках. Тому така різниця є. Та учитывая, наверное, то, що там і саджанці, і посадки, і територія теж обираються. Чи є графік курсування вантажівок з вивозу негабаритних відходів? І, можливо, люди би організували виходи к машинам, і щоб не ставили старі телевізори, стару меблю, дерева, тверді побутові відходи около під'їздів. Може бути, стоїть опублікувати цей графік? Графік є, він дотримується. Найближчим часом ми опублікуємо ці на сторінці Фейсбуку. Но якщо ви з якихось причин не змогли винести сміття у відведений день для вашого кварталу, це не проблема. Ви телефонуєте, зазначаєте, в який час вам зручно винести це сміття. Під'їде автотранспорт і забереш. Це робиться для того, щоб уникати оцих скупчень, які там виносять, і та саме, і меблі старі, і все виносять, і під під'їздами звалище просто утворюється. Телефони. Значить, для того, щоб ви замовили машинку для вивезених габаритів, телефон 099-75-33-564. Це диспетчер, і вона прийме вашу заявочку і відправить машину. Чи готова компанія купувати від сортування вторинної сировини у мешканців? І взагалі, яка доля відсортованого мусора? І є ли взагалі сенс збирати, сортувати мусор в Славутич? Сенс, звісно, є. Це, по-перше, вся Європа сортує, займається сортуванням сміття. На даний момент в Славутичі встановлено 7 павільйонів для роздільного збирання сміття. І також ще стоїть окремо 3 контейнера в Тарлінському кварталі. Люди прийняли цей крок, їм подобається, що є така послуга. Ми здійснюємо сортування сміття. Під'їжджає спеціальний автотранспорт, в якому розділені ячейки, і сортується сміття, і потім зберігається. Поки що купувати сміття, да, це теж є в наших планах. Ціна ще не складена на сьогоднішній момент, але вона не буде нижчою, ніж риночна ціна, яка там в сусідніх областях діють. Це все буде. Я думаю, що люди приймуть нововведення, наш Славутич теж буде на крок ближче до Європи. А от смотрите, от зараз наступає літній період, многие виїжджають за пределы города, кто-то на дачі і так далі. Возможно, така якась заявка там от дома или от подъезда, о том, що буде у нас мусора менше, і давайте не 3 рази в неділю приїжджати, а щоб ви приїжджали 2 рази. Знизиться ли ціна на вивоз мусора для цих людей? Ну, графік затверджений, тут ми не можемо змінювати його, тому що графік буде затверджуватися на виконкомі, це і ЖКЦ буде погоджуватись. Тому таких прецедентів у нас ще не було. Ну, якщо можливо, скажімо, якийсь під'їзд скаже, ми всі уїжджаємо, нам в течені літа, нам мусора буде мало. І тому давайте ви вивозити мусор, у нас будете там, 2 рази, або там навіть раз в неділю. Такий варіант можливо для розсмотрення? Ну, я думаю, так. Для розгляду, це, я думаю, можна було вирішити це питання. І крім того, може, згідно законодавства, якщо особа відсутня протягом 30 календарних днів в приміщенні, це можна прийти написати заяву,
принести якісь докази, що вона дійсно відсутня, і розмір не буде нараховуватися за комунальні послуги. Тобто, і, ну, я знаю, що відносно квартплати таке заявлення є, то ще відносно самого заводу. Так, так, це всі комунальні послуги підпадають під дію цього закону. Угу. А готові ли компанії встановлювати контейнери для роздільного збору вторинного сирія там, де їх ще нема? Так, да, ми плануємо це все робити. Уже перший крок ми зробили. В Білгородському кварталі в котеджах встановлено 3 контейнера, в якому мешканці збирають, сортують сміття. Причому вони це добросовісно роблять, оскільки буває в павільйонах, які встановлені по місту, трапляється і побутове сміття не сортоване. Тому це знову наше підприємство по другому разу сортує це сміття. От. Людям це сподобалось, і ми плануємо подальше всіх кварталах встановити такі... Це облегчає вам ще роботу, от ця от предварительна сортировка? Ну, називаємо не так. Ні, звісно, так. Да. Якщо ти під'їхала машина, контейнера для роздільного збирання, їх машина підняти не може. Це все робиться, витягується контейнера, і люди вигружають вручну це. Тому, якщо одні пляшки пластикові, висипав їх в ящик. І все. Понятно. Смотрите, вот я живу недалеко, в Рижском квартале, там около коттеджа есть вот мусорник с тремя, и там, по-моему, уже недели две забита мусорка с пластиковыми контейнерами. Я так понимаю, там ее либо не вывозят, либо не выгружают. То есть она полностью... Рижский квартал? Да. В Рижском квартале около коттеджа там есть такой тройной. Это как заявка от Рижского квартала. Примите ее, пожалуйста. Так. Рижский коттедж. Да. Сколько масла заливается в гидравлику... Підкожений під'їздом калюжі масла. Наскільки стоїмость масла впливає на формування ціни на вивезення мусора? І взагалі плануєте ви обновляти автопарк, тому що, ну, люди як би догадуються, що, скоріше всього, це тому що машини не зовсім справні. У нас була така проблема. Ті кошти, які надходили в наше підприємство ЖКЦ, їх було катастрофічно недостатньо для того, щоб ми змогли підтримувати автотранспорт в належному стані. Зараз ця проблема вже усунена. Стосовно масла, 40 літрів масла заливають в гідравліку. Може бути менше, щоб не було луж? На сьогоднішній день калюж немає вже. Тому що все, запчастини всі оновлені. І це вартість масла, вона не впливає. Ні вартість бензину, ні вартість паливно-мастильного матеріалу, будь-яких, вона не впливає на структуру тарифу. Автопарк ми почали обновляти, вже купили один сміттєвоз і самоскид вже куплено. А скільки машин взагалі працює в місті? Машин працює у нас 4. Да. І 3 самоскида. Хочу заказати машину для вивозу мусора із гаража. Можна ли це зробити і які тарифи? Так, да, без проблем. Ви телефонуєте з диспетчеру, я телефон нагадаю ще, 099-75-33-564. Стосовно тарифів. Тарифи для вивозу крупного негабаритних відходів. Ну, мабуть, там, мабуть, в гаражах так, крупногабаритні. Да, вони будуть по кубатурі розраховано, скільки кубов вивезено. Тариф, загальний тариф, це вивіз і утилізація, 390 гривень, там 17 копійок за один куб. А скільки вже буде це по факту розраховуватись? Тут від часу не залежить? Тобто от машина стояла там полчаса, час? Ні. Важна кубатура? Так, да, да, об'єм. Но бажано, я розумію, підготовити зарані, щоб можна було одразу загружати вже готове. Це 390 гривень, це з погрузкою. Да. Ми загружаємо. А, ви загружаєте, да? Ви навіть допомагаєте загружати, да? Як буде розвиватися далі наш вивоз мусора? Що ви будете робити для того, щоб, ну, качество улучшилось? Ми ж стремимося до міста к європейському качеству. Ваше побажання. Перше побажання, щоб усі були здорові. Так, розумію. Це по-перше, тому що... Це зараз така проблема, яка ми будемо впроваджувати нові технології, покращувати якість для того, щоб зробити наше місто чистим і приємним для відвідувачів, для гостей міста і для мешканців насамперед нашого міста. Ми все будемо це старатися робити. Якщо у вас будуть якісь зауваження, телефонуйте, звертайтесь, будемо все усувати для того, щоб покращити життя наших мешканців. Оскільки наше підприємство з 1 травня займається безпосередньо наданням послуги по вивезенню і захороненню побутових відходів, прошу всіх мешканців, у яких виникли якісь зміни в складі сім'ї, принести довідочку, яка видає ЦНАПом. То для того, щоб якщо хтось виписався, а у нас немає цих даних і не нараховувалася зайва плата за комунальну послугу. Ще один момент такий, з яким вже ми зіткнулися.
переплати, борги, які виникли до 1 травня, вирішуються з комунальним підприємством житлово-комунальний центр, який надавав цю послугу. Тому що нам не передають ні борги, ні переплати. Ми починаємо працювати з нуля. Я думаю, что достаточно такой, может быть, и небольшое было интервью, но достаточно емкое. Если у вас еще будут возникать вопросы к каким-то коммунальным предприятиям, пожалуйста, звоните, пишите нам в интернет, и мы обязательно встретимся с теми или иными руководителями предприятиями или юридическими лицами. Спасибо за внимание. Спасибо за внимание, Словачан.